Глибоччина також на карантині. Віднині усі школи цього району не працюють. Діти не відвідують уроки, оскільки масово хворіють на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Епідпоріг захворюваності у Глибоцькому районі, за словами експертів, перевищено, тож дітей відправили на вимушені канікули. Вони триватимуть до 7 лютого. Нагадаємо, усі школи Чернівців на карантині до 16 лютого. Освітній процес також призупинено у навчальних закладах Хотинщини.